Хлібний дар. Там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу. Це фактично не знаю. От російська естрада, вона як була естрадою, да, радянська, вона так і залишилася естрадою. Всі їхні телевізійні проекти, вони як були, як і тоді, за часів Радянського Союзу, вони так і залишилися якимись такими дуже примітивними, простими, на такому рівні, лінійному. Але ось ця тема русофобії, вона для росіян взагалі про що? Ну, коли ми говоримо про глобалізацію, коли ми говоримо про толерантність як до абсолютної, до будь-якої інакшості, да, в нашому світі, коли взагалі такої проблеми в світі немає, ну, принаймні, в цивілізованих країнах. Росія цю тему виводить на поверхню як от топ-тему, яку, власне, навколо якої росіяни і мають сидіти от в той фортеці, про яку ви кажете, яка в облозі. Їм подобається там бути, щоб навколо суцільні враги були. Вороги. Ну, знаєте, ну, по-перше, я думаю, багато українців вперше дізналися, що Петросян ще живий. Так, і той Лещенко, да, чи хто там був. Ну, там вони, власне, не виглядають там вже як живі, тому, я думаю. Натягнуть, да, якісь брові там прилиплені. Розумієте, ну, цей націоцентризм, він знаходить прояв саме і в таких моментах, в тому числі. Нас ненавидять, це означає, що ми маємо значення. Ми настільки значущі, що на нас звертають увагу. І хай краще нас ненавидять, аніж ми не будемо нічого значити для оточуючого світу. Звичайно ж, це робиться несвідомо, це неусвідомлена реакція. Але це є прояв цього націоцентризму, який взагалі-то притаманний, ну, скажімо так, націям, які не пережили свій крах. Вони все ще намагаються довести самі собі, що вони займають якесь місце у світовій спільноті. Хоча, ну, звичайно ж, вони займають місце. Звичайно, як і всі інші нації. Просто вони не можуть змиритися з тим, що їх місце звичайне. Да, їм необхідно щось надзвичайне. Якщо вони не можуть привернути до себе позитивну увагу, перемогти в чомусь, в якомусь чесному і цивілізаційному двобої, наприклад, там в спорті, да, вони намагаються привернути до себе увагу таким чином. З одного боку. З іншого боку, розумієте, оця відчуття життя в облозі, воно допомагає знизити цей градус внутрішньої напруги. Російське суспільство, воно достатньо сильно атомізоване. Зв'язки між, там, горизонтальні зв'язки в суспільстві дуже слабо виражені. Немає толерантності один до одного, немає довіри, рівень довіри взагалі дуже низький. І в даному випадку необхідно щось, що допоможе, якась центробіжна сила, яка допоможе триматися разом. І в даному випадку відчуття, що тебе всі ненавидять, що всі ми оточені ворогами. Воно дає таке штучне уявлення про те, що ми всі разом. Ми всі разом в облозі в цій фортеці. Та це їм допомагає. Це, ну, таке нетривале, але все ж таки це паливо суспільного об'єднання. Воно якийсь час може допомагати. І ми бачимо, що в деяких країнах таке паливо може тримати державу десятиліттями. Наприклад, Північна Корея. Да, це не Росія, не є Північною Кореєю. Навряд чи в неї вийде саме таким чином, але все ж таки ми бачимо, що Іран не маленька країна, теж країна з імперським минулим, з величезними амбіціями, під санкціями живе вже 40 років і продовжує жити, існувати. Це надає росіянам якусь надію на те, що і вони зможуть якось жити. Да? І більш того, це допомагає їм дійсно знизити градус недовіри один до одного, знизити градус напруги і більш того, каналізувати агресію. Суспільство, воно ж всередині не перероблюється. Воно зберігає цю вертикальну ієрархію, не працюючи відсутність соціальних ліфтів, да, розшарування населення, створення нових еліт і неможливість потрапити в цей елітний стан для будь-якої іншої людини. Да, і цю агресію необхідно кудись направити. От тобі, пожалуйста, Захід, Україна, зрадники, да, постійна тривала війна. Тобто в даному випадку Путін дійсно винайшов такий непоганий спосіб консервації суспільства для того, щоб законсервувати свою владу.
Ну, а знаєте, ще хотів звернути увагу, ось на який момент достатньо цікавий, я поки що не знаю, як його чітко тлумачити. Розуміється, наприклад, за радянських часів анекдоти – це була знахідка саме народу, не влади. Не радянських влад, да? Більш того, ходили міфи, начебто всі анекдоти вигадують десь якісь інститути в Сполучених Штатах, тому що анекдоти начебто мають розвалити радянське суспільство. Зараз ми бачимо, що анекдоти про винахідливих русських, вони знов стали в моді, а це є свідченням того, що є відчуття, що держава не може впоратись, да? Значить, необхідно підключати якісь культурні пласти, які знаходяться десь в глибині, да? Оцей глибинний народ. Але зараз влада починає приватизовувати національний, ну, такий собі гумор. А це означає, що в народу насправді відбирають можливість сміятися над тим, над чим народ хоче сміятися. Да, народ може бути неосвіченим, некультурним, він може насміхатися над іншими націями, що не є дуже добре, але це може походити лише від народу. Але зараз ми бачимо, що Кремль, він навіть це намагається приватизувати, тому що і це є насправді культурним паливом для того, щоб знову ж таки тримати всіх росіян в цій облозі, не дозволяти їм розпастися. Але дивіться, оця зневага до інших, вона ж завжди у росіян була, до великої війни з Україною, та той самий, як його, Задорнов, його це знаменне, ну, тупий про американців, та він постійно розказував, і всі з цього дуже сильно сміялися, росіяни має на увазі. Ті анекдоти, я не знаю, в Радянському Союзі ви кажете, ну, те, що я згадую з того, що я чула, зокрема, в той період часу, коли я жила в Росії, та це були або анекдоти про тупих якутів, або про тупих молдаван. І це не було про росіян. Коли це було про росіян, це було про винахідливість, оте, що ви говорите. А коли це було про якутів, грузинів, молдаван, хохлів, да, як там вони ще кого вони... Євреїв, чукчів, про всіх, розумієте? Абсолютно. Так, да. І Пушкін, що, як там Пушкін, французішки, да? Тобто це завжди було зневажливо до інших націй. На цьому і будувалося все це. Ну, це да, і це є ознакою того, що насправді, якщо нація може тримати свою самоповагу на нормальному рівні лише за рахунок того, що ти зневажливо ставишся до інших народів, то це означає, що окрім зневаги немає нічого іншого, що може підтримати твою самоповагу. Це як і до ідентичності, це як і до традиційних цінностей. Якщо ви боїтесь пропаганди гей-спільноти, то це означає, що ваші сімейні цінності не можуть просто самі себе втримати. А це означає, що, значить, ну, немає цінностей насправді ніяких. Да, але для того, щоб це усвідомити, ну, необхідно все ж таки вийти із цього суспільства. Да, якийсь тривалий час дивитися на нього, ну, десь з якогось боку, да, з іншого суспільства, з іншої країни, з іншого культурного середовища. Але, ну, бачите, для росіян це зараз, ми бачимо, непритаманно, це точно.